Пісня Марусі чурай, за світ встали козаченьки, за світ встали козаченьки, в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає, мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку. Та не забувайся, за чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Ой Бог знає, коли вернусь, у яку годину, приймеш мою марусеньку, як рідну дитину, приймеш її, матусеньку, бо все в Божій волі, бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Яка ж бо то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала? За світ встали козаченьки в похід з полуночі, заплакала марусенька свої ясні очі.